Вітаю. Новини «Файного ранку» до вашої уваги. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні у школах та квартирах Тернополя включать опалення, повідомив головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Грубенюк. За його словами, сьогодні тепло буде і у трьох садочках, у яких опалення не могли увімкнути з технічних причин. Вчора наші кореспонденти побували у цих садочках і поспілкувалися із вихователями. Це дошкільний заклад номер 1, що на вулиці Живова, 2А. Його відвідує 405 дітей. Вихователька цього закладу Галина Рудавська каже, що опалення вімкнули сьогодні. Показує термометр, який знаходиться в кімнаті, де зараз сплять діти. Сьогодні включили опалення, кілька годин назад, 3-4 години, і температура зараз 20 градусів. Але постійно нагрівається, і в нас вже стає тепло, діткам не є холодно. Яка має бути температура для дітей? 20-23 градуси. Це дитячий садок номер 3, що на вулиці Юності, 9. Він один із трьох, де не увімкнули опалення. Завідувачка цього закладу Ольга Дубанко каже, у спальнях садочка працюють обігрівачі. Температура по групах середня, мінімальна – це 18 градусів. А так то всюди 20-22 градуси. Досить достатньо і комфортно для дітей. Опалення будуть включати, як мені сьогодні повідомила Ольга Петрівна Похиляк, вони написали лист на теплокомуненерго звернення. Сьогодні ввечері вже мають включити опалення. При потребі включаються нагрівачі. От зараз в спальні включений нагрівач, але 20 градусів тепла. Як нам повідомив головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Грубенюк, увімкнути опалення сьогодні в цих трьох садках не можуть з технічних причин. Так, як і минулого разу, три дошкільних навчальних заклади не отримують сьогодні тепло. Це садочок по вулиці Юності, по вулиці Парасчука і по вулиці Бригадній. Це технологічна проблема, наше обладнання великої потужності і забезпечити малу кількість тепла фізично неможливо. Завтра в місті Тернополі розпочнеться опалювальний період для всіх інших споживачів. Відповідно, ці садочки разом з іншими споживачами запустяться в роботу і тепло буде подано у ці дошкільні навчальні заклади. Богдан Буденчук, Анастасія Чечко, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Розпорядження про початок опалювального сезону у Тернополі міський голова Сергій Надал підписав 25 жовтня. Нагадаю, 7 жовтня у садочках і лікарнях Тернополя вмикали опалення. Призупинили його 11 жовтня через підвищення температури повітря до 21 градуса тепла. Про це повідомив Віталій Грубенюк. За його словами, торік опалення у Тернополі вмикали двічі – 22 жовтня та 5 листопада. Акція «Стоп інсульт» відбудеться сьогодні на вулиці Сагайдачного у Тернополі поблизу пам'ятника Івану Франку. Вона триватиме з 11 до 12 години, повідомила лікар Тернопільського центру громадського здоров'я Галина Зот. За її словами, такі заходи проводять щороку до Всесвітнього дня боротьби з інсультом. Ми будемо розказувати, що таке інсульт, будемо людям по мірі можливостей людей і по мірі їхнього бажання вимірювати артеріальний тиск. От будемо визначати індекс маси тіла і роздавати просвітницьку літературу. Ми зробили ось такі листівочки, які будемо надавати присутнім на акціях. Значить, кожна людина, яка запідозрила в когось інсульт, може провести для себе такий, для тої людини, в яких підозрюється інсульт, провести так званий скринінг-тест. Мета цих заходів, щоб люди більше дізналися про інсульт, що знали, що є така хвороба, яка забирає життя кожного українця. Це 12 секунд проходить, 12 хвилин проходить, і один українець від нас іде, дякуючи такій хворобі. І це 140-150 тисяч осіб на щороку в Україні хворіє інсультом. В області десь понад за 2000 дані є за 2018 рік, це понад 3 тисячі людей захворіло інсультом. Із них 1500, ну майже 1500 осіб пролікувалися на спеціалізованих відділеннях, які є на базі Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні. Всесвітній день боротьби з інсультом запровадила Всесвітня організація боротьби з інсультом 28 жовтня 2006 року. Вона об'єднує представників з 85 країн, розповіла Галина Зот.
І до новин спорту. Сьогодні о 9-й годині розпочнуться парні ігри всеукраїнського турніру з великого тенісу «Осінній Тернопіль». Учора 74 учасники цього турніру змагалися в індивідуальних іграх. Про це розповів організатор турніру Остап Гевко. Змагалися на критих кортах у парку Національного відродження у Тернополі. Як це було, дивіться далі. Ми на критих тенісних кортах парку Національного відродження в Тернополі. В ці хвилини тут триває всеукраїнський турнір з тенісу «Осінній Тернопіль». За моєю спиною змагаються тернополянин Артем Розвадовський та Ярослав Садовий з Хмельницька. Артем Розвадовський – один з семи учасників з Тернополя. Хлопець розповів про тактику гри. Розводити суперника, подачу сильно подавати, мало помилятися. Суперник не є легкий, треба буде постаратися, щоб перемогти. Батько хмельничанина Ярослава Садового Василь приїхав разом з сином на турнір. Мені дуже подобається теніс. І ще коли Ярослава не було на цьому світі, я вже знав, що він буде грати теніс. Теніс – складна гра, вона фізично складна і емоційно складна. Кожного разу все змінюється буквально від розіграшу до гори, розіграшу від гейму до гейму. Тому наразі в нього перший сет, перші гейми. Я думаю, що він справиться. Саме головне, що він працює над собою. Артем Розвадовський переміг в обох сетах з рахунком 6-3, 6-0. За правилами великого тенісу гра складається із двох сетів, у кожному 6 розіграшів. Виграє той, хто першим набрав 40 очок, якщо його суперник пропустить 3 м'ячі. Рахунок визначають за кількістю виграних розіграшів. За словами організатора змагань Остапа Гевка, такий турнір в Тернополі відбувається вперше і триватиме до 1 листопада. Дуже приємно, що це дуже висока перша категорія. Заявилося понад 70 учасників з 19 міст України. Вже пішла боротьба на вибування, це олімпійська система. Програв, вибув, виграв, пішов далі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такими були новини «Файного ранку». Для вас працювала Марія Котенко. На все добре.